Наказом Держгеокадастру України від 17 серпня 2016 року номер 1049 ТО з мене було знято виконання обов'язків. Причини мені озвучено не було, власне, як і моєї заяви на зняття з ВО, також ніхто не вимагав, тобто просто мені вручили наказ. На моє запитання, кому передати печатку, мені сказали, передасте печатку бухгалтеру, тобто когось з наступників мені не було озвучено. Однак мені було пред'явлено лист прокуратури міста Києва. Ну, власне, я так розумію, що цей лист прокуратури міста Києва був причиною мого відсторонення. Власне, даним листом інформується Держгеокадастр про те, що проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за відповідним номером. Кримінальне провадження від 17.08.2016. Даним листом витребовується в органів Держгеокадастру наказ на моє призначення, моя посадова інструкція, службова характеристика, положення про головне управління і необхідні документи по договорам оренди. 16.08.2016 в головному управлінні повинна була відбутись колегія. Ну, але, на жаль, вона зірвалася, колегія, і не провелась. І були спори і певні дебати з представником Держгеокадастру, де було і в тому числі мною озвучено, скажімо так, претензії до Держгеокадастру стосовно непрацюючої програми реєстрації наказів щодо розпорядження земель сільськогосподарського призначення. Ці дебати були досить напружені, можливо, не в тій тональності, в якій вони повинні були бути, ну, але вже такі вони були. І буквально на наступний день відкривається кримінальне провадження. Ну, от, відразу. Спочатку претензії Києву і кримінальне провадження. Я розібрався з кримінальним провадженням, точніше, за причинами. Є два фермери і є одна земельна ділянка. Одному фермеру, скажімо так, фермеру А його називаємо, було надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Він цей проєкт розробив і в 2012 році затвердив рішенням районної державної адміністрації. Однак цей фермер в свій час не встиг укласти договір, тобто йому в оренду передали, а документально оформити він не встиг. І в 2013 році повноваження щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення було передано головним управлінням Держгеокадастру, Держземагентства ще на той час в областях. Даний громадянин зробив також нормативну грошову оцінку, пройшов землопорядну експертизу цієї оцінки і затвердив її на сесії районної ради. Після цього він років три намагався укласти з головним управлінням договір оренди, однак в нього це не вдавалося. Чому, я не можу пояснити, ну, оскільки я тоді не був керівником. 23 червня я приступив до виконання обов'язків. Мені на стіл була покладена його заява керівником юридичного відділу. І було запитано, що робити з даним фермером, от він хоче в оренду земельну ділянку, у нього затверджено проєкт. Я запитав керівника юридичного відділу, чи ми можемо укладати договір оренди за таким розпорядженням. Мені було сказано, що раніше також такі договори укладались, проблем якихось немає. Тобто це не ми передали в оренду, передала в оренду райдержадміністрація, а ми вже постфактум укладаємо договір оренди. Ну, нібито б і не було проблем. Однак виявляється, що в 23 березня 2016 року на цю ж саму ділянку було написано заяву іншим фермерам, другою стороною, на цю ж саму ділянку, фермера першого, з проханням надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою. І буквально от 23 березня була написана заява,
І вже 1 квітня було надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення вже фермеру Б, ну чи 2, скажімо так, на цю ж саму площу. І теж в цьому наказі стоїть віза керівника юридичного відділу. Цей фермер інший дізнається про те, що між мною і першим фермером було укладено цю угоду. І, я так розумію, звертається в прокуратуру міста Києва. Причому я не дуже розумію, чому міста Києва, якщо і один фермер, і інший фермер проживає на Житомирщині, і земельна ділянка розташована в Житомирській області. І скарга була на мене написана, кримінальне провадження відкрито. Незрозуміло, які тут вони тут пишуть збитки країні. Незрозуміло, які збитки країні, оскільки земельна ділянка все ж таки на даний момент в оренді не перебуває. Як на мене, то тут просто спір двох фермерів. І я б сказав, навіть більше тут виникає питання, яким чином за одну неділю встигають надати і дозвіл, і, ну, точніше, написати і заяву, і надати наказ одній людині, при тому, що вже є інша людина, яка вже розробила, затвердила, провела нормативну оцінку і має всі документи на руках. На мою думку, було відкрито це кримінальне провадження, аби просто банально з мене зняти виконання обов'язків. Я сам відмовлявся з себе знімати це виконання обов'язків. Ну, як такі собі важіль впливу на мене? До речі, в спілкуванні з головою Держгеокадастру на минулій неділі мені також в розмові згадувалось, що буцімто з тобою просто ще не спілкувались нормальні слідчі. Я так, ну, скажімо так, цю міні-погрозу якось повз вуха пропустив і не надав цим, якби, словам ваги. Як виявилось, ці погрози мали певне підґрунтя і вже певно тоді ще планувалось, що буде відкрите кримінальне провадження на мене. Ну, от, власне, такі справи в головному управлінні Держгеокадастру у Житомирській області. Якщо чесно, в мене інших думок і немає, окрім того, що це тиск. Власне, я сам заяву на зняття СБВО не писав. І в моїх коротких бесідах з головою служби я такого бажання не виявляв.